Із настанням холодів кількість хворих на грип ГРВІ та COVID-19 на Тернопільщині почала різко збільшуватися. За останній тиждень в області зафіксували понад 3350 випадків цих захворювань. Це на 28% більше порівняно з попереднім тижнем. За минулий тиждень з приводу ГРВІ, грипу та ковіду у нас було госпіталізовано 67 чоловік, із них 37 дітей. Летальних випадків за минулий тиждень не було. Області продовжує функціонувати штам коронавірусу Омікрон, особливих змін у геномі якого немає. Загалом симптоми грипу, гострих респіраторних захворювань та ковіду дуже схожі. Зазвичай симптоми всім відомі. Так, це нежить, це болі в носоглотці, це можуть бути ларингіти, фарингіти, це може бути кашель. Така симптоматика супроводжується погіршенням загального стану, загальна слабкість, головний біль, підвищення температури і тому подібне. Всі люди з ознаками таких хвороб, вони мають подумати про інших. Якщо ви захворіли, то найкраще одразу звернутися до сімейного лікаря, наголошує Володимир Паничев. Часто люди не надають значення симптомам, що може призвести до тяжких ускладнень. Серед них – пневмонія. Пневмонія є доволі серйозною небезпекою. Вона вимагає ретельного лікування, дуже часто в умовах стаціонару. Найчастіше зараз хворіють діти. Також в групі ризику – люди похилого віку, особи з хронічними захворюваннями та з ослабленим імунітетом. Так як це інфекції, які передаються респіраторним шляхом через повітря, отже, треба уникати місць масового скупчення людей. Якщо є можливість пройтися пішки на роботу, а не їхати маршруткою, то треба надати перевагу такому шляху. Якщо є можливість використати сучасні гаджети, то треба подумати, чи обов'язково йти до банку, чи в якусь розрахункову контору. Найефективнішим засобом для профілактики грипу та ковіду є вакцинація. По-перше, ковід. Продовжується щеплення і проблем з вакцинами немає. Треба тільки звернутися до сімейного доктора, і він організує це щеплення, скаже, куди і коли вам підійти для щеплення. Щеплення від ковіду є безкоштовним, а вакцина від грипу платна. Однак наразі знайти препарат у місцевих аптеках складно. Як перевірили журналісти Терену за допомогою сервісу таблетки.ua, наразі такої вакцини у Тернополі немає. Однак її можна замовити з аптек інших міст. Найпоширеніша ваксі-грип коштує в середньому 500 гривень, GC-Flu – близько 4000 гривень. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.